Хто для тебе Христос? Історична особа чи син Божий, який для спасіння прийшов? Хто для тебе Христос? Чи ти знаєш сьогодні, чи відкрився тобі особисто як Бог? Хто для тебе Христос? Може він центр релігії? Хто для тебе Ісус? Що ти скажеш на це? Чи ти знаєш про те, що він світу спаситель, та що його любов гріх на себе бере? Чи ти знаєш, що він, бувшим Богом у небі, над усе покохав люд на цій грішній землі та прийшов в раді нас на цю низьку землю та помер від розп'яття на римськім хресті? Чи ти знаєш, що там, на Голгофській тій страті, Бог тобі і мені дав шанс на життя? Коли прийдеш до нього в гріхах покаянні, поміняє твої і дасть нове життя. Через те, що Христос був безгрішний убитий, за наш гріх добровільно помер раді нас, та воскрес третій день, дарувавши надію. Ті, хто житиме в ній, мають вічне життя. Чи ти знаєш про це? Чи пізнав ти спасіння? Чи відкрився Господь як Син Божий тобі? Чи ти знаєш про це, який Бог милостивий, що він другом найкращий може стати усім? Чи ти знаєш Христа, що він є добрий пастир? Він найкращий цілитель для зболених ран. Для душі його є чудодивний той пластир, що відновлює серце і розбите життя. Хто до нього прийде, того спраги не буде, бо Христос – це передвічне святе джерело. Він наповнить відкрите є серце собою, забере порожнечу з душі тим струмком. Чи ти знаєш Христа? Чи ти чув його голос, що так ніжно говорить у серце твоє? Чи були ти хвилини, які згадуєш довго, не горіло чи серце від слів у тебе? Чи ти знаєш Христа? Чи ти хочеш пізнати? Ти бажання свої всі відкриєш йому. Неважливо, коли, він завжди поруч, знаєш. Він почує тебе і відродить твій дух. Остоїть за закритими серця дверима. Ніжний лагідний стук ще до тебе звучить. Як відкриєш ти серце, то вечерю у нього також вічний союз любов Божа звершить. Чи прийдеш до Христа, чи серденько відкриєш, Бог тепер добрий час для спасіння дає, щоб простити тебе і прийняти як сина. Як прийдеш до Христа, він в обіймах візьме. Хто для тебе Христос? Чи питання відкрите, лиш тобі обирати, як з ним повестись. Та він все зробив, що ти вічно міг жити, також щиро бажає твою душу спасти. Амінь.